Які ти вже часи забрала? Десь 3 тижні. Вау, це цвіта. Ти розумієш, що це Надя. А то ми з ним чому? То ми закрили очі, то ви там ще щось. Тут цвіти є, ладно. New husband of life. Добренько. Ви зараз знаходитеся, підійшли до виставки костюмів танцювального колективу «Калини». На жаль, сталося так, що діти виросли, і ансамбль розпався, і це вже фактично кусок історії нашого клубу. І була така ідея, щоб показати їхні костюми, в чому вони танцювали, в чому вони виступали. Так що, ну, звичайно, всі костюми неможливо виставити. Ми показали гуцульський, гопа, буковину, польку. І мені це дуже близьке, сам ансамбль «Калина» дуже близький, тому що мої діти там танцювали. Так що це фактично костюми моїх дітей. Слідуюча виставка, яку я тут показую, це є наша чоловіком приватна колекція. Це є гуцульська кераміка специфічного району Косівщини, так і називається. Косівська кераміка і косівські писанки. Я взагалі-то родом не є з Франківщини, я є з Рівенщини. А вийшла так, що я вийшла заміж, і чоловік мій є гуцул. І я полюбила не тільки чоловіка, а й те, що в тому народі є. Костюми, їхні творчість, їхні вироби. І от ти колекціонуй кераміку. Я знаю, що мені треба. Микола? Аля хоче такий король. Ну, добре, король, я достаю. Чекати вечора. Пан Кузя, що то є? Виставка моєї дружини Олександри, Олесі, вона робить такі гарні речі. Коралі, гердани, браслети. Слухай, ми можемо брати то чи ні? Так, звичайно. Ні, вже? Та вбирайте. Що ви робите? Ми ще будемо казати про So this is a process called Pisanki, or Pisanki. And my wife came from, well, her grandparents were from Ukraine. And so she does all this herself. These are real eggs. They've been blown so the innards are out of them. It's a wax and dye process you're probably familiar with. We have ostrich eggs, some of the large ones. Ostrich. These are goose eggs. And all other ones, chicken, duck, quail. Or banty. No alligators eggs? No alligators. So, then she makes a brooch, right? Out of the egg, so cuts it out, epoxy, and also earrings. And this is mosaic. From the broken pieces, from the broken eggs. Yes. Yeah.
веб-сайтах різних таких наш лазів куча тих розумів. Займаюся втіленням українських дизайнів в одязі сучасному та традиційному. Також програмую лого для фірм і бізнесу. Новий час, гарні строки, якість. Ви можете бачити мої роботи на лого, представленому для Sacramento Heritage Ukrainian Club. Займаюся також розробкою дизайнів хрестич, тобто підтримую українські традиції. Тут в Америці. Особистий дизайн, який я розробила, ось для спеціально для цієї виставки. Ось у мене є дуже велика колекція робіт, ось які можна тут подивитися. Всіх їх, на жаль, вишити не можна, але беру особисті замовлення. Симпатична Іра Гелетюк, і сьогодні ми доволі будемо вашими господарями. My name is Irina Gelatuk, and next to me is our guest from Canada, Mr. Ігор Богдан. And today we will be your hosts. І сьогодні ми підготували для вас концертну програму, а також слайди, як все відбувалося тут у вашій громаді. Але для початку я хочу запросити сюди на сцену
голову Товариства збереження української спадщини, доктора Любу Йову, та почесного голову засновника товариства Юрія Олійника. Вітайте їх. President of the Ukrainian Heritage Club, Dr. Lyubo Jova, and honorary president and co-founder, Dr. Yuri Olinik. Hi. Let me welcome you, members of our club, the Ukrainian community at large, and Americans who are interested in the Ukrainian culture. Obviously, you have taken the time to come and see our exhibits, listen to our music, see our performances. We're very happy to have you, and I hope that you are able to learn something about our land of our heritage, Ukraine. I also would like to say that we have annual events celebrating Ukrainian Independence Day that have been going on for a number of years, many of them occurring here in the city of Davis. This year is a special anniversary for us because it's our 30th anniversary as a registered organization. We had very humble beginnings starting 30 years ago and basically in somebody's backyard as a picnic to meet persons of Ukrainian background, heritage. And so here we are. We have a concert. We'll be having additionally exhibits outside. You may have seen them on your way in. Afterwards, after the concert, we will have a small performances again in the multi-purpose room, which you will find when you go straight down this corridor from the lobby. It is another room. We will have dinner there if you bought dinner tickets. That's where dinner will occur at 6 o'clock. And also, if you haven't bought your tickets, please consider eating with us. It's really a very reasonable price, and you'll get a chance to savor our native fare. So hope to see you there. Also, and we will have public dancing at around 7 o'clock, you know, to work off dinner, okay? And now I want to introduce to you our honorary president, Yuri Olinik. Дорогі пані і панове, мені дуже приємно бачити вас тут сьогодні. Товариство збереження української спадщини працює вже 30 років. І ми дуже горді з того, що протягом тих років ми тісно співпрацювали, якою є Надія Калинюк є директором, і з консулатом України, паном Сергієм Альош, тут сьогодні десь. Також мені приємно привітати, що ми співпрацювали з паном Валерієм Тютюнником, з українськими. Організує чудовий фестиваль, який називає Community. We are a very, very international community here in Davis. Just 65,000 people and in the middle of the Central Valley. But with UC Davis, we touch the world. And I am so proud to be the mayor that gets to connect the town with the gown and the University of California, Davis. As some of you may know, the University of California, Davis was founded as a land-grant institution. The idea was to do public service, especially in the area of agriculture. And in that mission of feeding not only California and the United States and the world, we've brought people to Davis for just about a century now. And that means that we bring great culture to Davis. And we have a thriving Chinese community, an East Indian community, all people of Europe. I am Czech in heritage in the name, Krivoza, but in fact, my mother is 100% Lithuanian. And so as I hear the speaking and I see the costumes, this reminds me of Thanksgiving and my grandfather, Joseph Mason, and so on. We have founded 2 years ago in Davis an international festival every October. The first year, 800 people showed up. This last year, well over 1,000. And I'd invite all of you in October to come to our international festival right here at the Veterans Center.
But here now we have a very special occasion, the 30th anniversary of the Ukrainian Heritage Club. I'm so pleased that you've come here to Davis, California to celebrate, and you hold so many of your events here. We're also delighted to have seven sister cities that connect us with places around the world, and Uman, Ukraine is one of our sister cities. So I'd like to thank everybody in this audience from Davis and around who have also supported the sister city relationship between Uman and Davis, California. And I don't know if we have some of those people. Former Mayor Maynard Skinner has been kind of the cornerstone of the relationship, along with former City Council member Stan Forbes. Stan still funds agricultural scholarships for residents of Uman and students in Uman. So all I want to say is congratulations on 30 great years of preserving culture and bringing it to Davis, California, and we look forward to hosting you many, many, many more years to come. So thank you all very much. Пахне хвиля Дніпрова,
Для нашого генерального консульства України в Сан-Франциско хотів би розпочати з того, щоб зачитати вам вітання першого заступника міністра закордонних справ України Руслана Демченка шановному товариству. Шановні учасники товариства, щиро вітаю вас із 30-річчям заснування Товариства збереження української спадщини Північної Каліфорнії. За роки свого існування товариство здобуло значний авторитет і пошану серед української громади Америки. Стало осередком української культури та національних традицій в регіоні, невід'ємною частиною життя українців, які далеко від батьківщини продовжують активно працювати на благо України. Завдяки діяльності товариства нові покоління молодих українців мають унікальну можливість вивчати рідну мову та історію України, підтримувати, розвивати українські культурні традиції та надбання. Хочу висловити вам вдячність за дієве сприяння у справі збереження української спадщини національної самобутності в Сполучених Штатах Америки, а також ваш внесок у розвиток дружніх, партнерських і стратегічних відносин між Україною та Сполученими Штатами Америки. Сердечно бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, доброго настрою та творчої наснаги. З найкращими побажаннями перший заступник міністра закордонних справ України Руслан Демченко. І далі, дорогі друзі, хочу і від нашого генерального консульства, від нас з дружиною висловити слова і глибокої подяги, і пошани товариству, особливо згадати і першого голову товариства, пана Юрія Олійника, який є відомим українським митцем і кавалером ордену за заслуги, пані Любі Йові Доктору, які насправді реальними діями не тільки зберігають українську спадщину, але й
передають її молодим поколінням українців, нашим нащадкам. І я думаю, що найкращим свідченням цього є сьогоднішній чудовий концерт. Ми бачимо і молодих, і зовсім юних українців, які у національному вбранні співають чудові пісні, танцюють, і на це дійсно і приємно, і дуже почесно дивитися. Тож, шановне товариство, ще раз вітаємо вас із святом, всього вам найкращого і подальших успіхів. Дуже дякую. Very, very thrilled to be a part of this community, even though we're on the East Coast. We have been supporting this Cultural Heritage Center for the past 10 years, both morally, financially. We are stunned by the effect that it has on the California communities through the sharing, through the giving of their talent to our wonderful youth, maintaining, preserving our culture, our Ukrainian culture. And later on, you'll taste some of that great food that makes it the best. Anyway, I'd like to pass the microphone on to our CEO, Oleg Lebetko, and then maybe tomorrow say it, just a sentence or two. Від імені Ради директорів, керівників і всіх працівників Української федеральної кредитної спілки з головним офісом в Рочестері і на моєму філії в Сакраменто, ми хотіли би привітати Товариство збереження української спадщини в Північній Каліфорнії 30-літнім ювілеєм. Ви робите дуже важливу роботу. Ви зберігаєте українські традиції, українську культуру, навчаєте дітей українських танців, українську музику, бандуру. Це дуже важлива робота. Діти будуть пам'ятати, хто вони є, пам'ятати про свою батьківщину, пам'ятати, звідки приїхали їхні батьки і діди. Так що вітаємо вас, бажаємо довгих років діяльності і також підтримуйте нашу Українську федеральну кредитну спілку. Чим більше нас буде, нас буде разом, тим більше ми будемо процвітати разом і будемо підтримувати нашу українську громаду. Дякую. Just like Василь said, just a few words. Я хочу всім вам подякувати, що ви так щедро нас привітали, особливо вчора. І як ми приїхали, я вважаю, що ми є одна велика кооперативна родина. І я, як Олег казав, маю надію, що кожен з вас є членом нашій кредитовій спілці. Бо як колись ви чули, ми є стара імміграція. Багато з вас, напевно, вже є четверта нова імміграція. І як ми будемо всі разом, то нас справді буде багато. Ми разом справді будемо сильні, потужні і можемо на майбутність продовжувати ту чудову українську спадщину, таку, яку ми, наші батьки, втратили. Ми старалися останні декілька декадів тримати, а тепер передаємо ту естафету, ту булаву, той батан до наступної генерації. І я дуже рада, що з нами тепер очолює нашу кредитну спілку Олег Лебетько, представник четвертої хвилі. І маю надію, що він буде далі провадити наступні 60 років, так як наша громада провадила минуле 60 років нас у Рочестер, нашу українську ідею. То щасти вам, Боже, на все краще і будемо разом. Разом нас багато, нас не подолати. Слава Богу, слава Україні! Прошу залишатися секундочку на сцені. Ви знаєте, я вчора був свідком прекрасного вечора, прекрасних святкувань 10-ї річниці кредитівки. І я бачив, як кредитівка щедро обдарувала товариство. Сьогодні товариство вирішило не залишитися в боргу і підготувало подарунок для кредитівки. Так що я попрошу пані Любу сюди на сцену. Дякую, дякую. Ну, що я хочу сказати? Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. І за того ми хочемо дати вам грамоту нашого дійсно подяку. I will say this, the credit union has been a great supporter of us for over the years, and we are giving them a certificate of appreciation for their exceptional financial support, showing their commitment towards the club's mission of preserving and promoting Ukrainian culture to the American community. Ще особисто віддаємо грамоту пані Денисенко.
for your long-standing work with us. We appreciate it. Rome